Фарба молоткова Hammer Paint. Фарба для металу з декоративним молотковим ефектом біодур 3 в 1, інгібітор корозії, ґрунт та декоративне покриття. Одночасно ґрунтує, фарбує, захищає. Забезпечує тривалий захист від корозії. Має високий ступінь адгезії та відмінну покривальність. Створює надміцне покриття стійко до хімічних, механічних та атмосферних впливів. Захищає від корозії, ховає дефекти. Наноситься на незабарвлені та раніше пофарбовані поверхні. Можна наносити безпосередньо на іржу, не відшаровується. Для зовнішніх та внутрішніх робіт. Використовується для фарбування виробів із чорних металів. Перил, труб, обладнання, дверей, воріт, огорож, ґрат, металевих стовпів, обладнання, садових меблів з металу та інше. Також підходить для декоративного фарбування виробів з дерева та бетону. Необхідний розмір та його вартість ви можете уточнити у відділі продажу. Компанія «Стандарт Комплект» надає широкий асортимент товару, з яким можна ознайомитися на сайті компанії. Посилання знаходиться в описі.